З першого дня війни ми плетемо сітки. За два перших тижні ми сплели приблизно 20 сіток і передавали волонтерам, які передавали на передову. Також передавали священикам, капеланам, які безпосередньо відвозили сітки, і солдатам, які просили сітки для своїх частин. Також з перших днів війни наші гаївські люди, які зараз проживають за кордоном, передають гуманітарний одяг. Одяг, гігієну, там якісь продукти передають з різних країн Європи, тобто з Іспанії, Італії, Німеччини, Польщі, ну, з усіх країн. І ми приймаємо тут в школі, а потім ми в основному роздавали біженцям. І також, якщо в нас є в громаді люди, яким потрібно, то вони можуть приходити собі взяти щось, бо ж не всі є нормально забезпечені, тому можуть взяти собі одяг і чи якусь гігієну. До речі, ми маємо і в сільській раді, і в нас в школі можна, хто що бажає, можуть собі прийти і вибрати необхідні речі. За період війни, починаючи від, в принципі, 24 лютого, розміщення почалося з 27 лютого. Перші були в нас евакуйовані особи в кількості 200 чоловік. Це був перший такий, скажімо, транш цих людей. Вони в нас були розміщені вночі, приїжджали автобуси, це було 200 людей. Загалом ми приймаємо людей від початку війни більше 2 тисяч вже йде офіційно зареєстрованих внутрішньопереміщених осіб з різних областей. Це і Харків, і Одещина, і Запоріжжя, і Харків, Київ, скажімо, Миколаївська область. Всі гарячі точки, де відбувалися бойові дії, були у нас люди. Розміщалися в нас, є обладнано в нашому навчальному закладі в школі Великі Гаї. Це загальноосвітня школа на 150 чоловік. Повністю є, і ми їх розміщали, була можливість їм переночувати, також прохарчувалися. Нас працювало, по суті, цілодобово чергові, які контролювали цей процес харчування, розміщення, щоб люди мали можливість прийняти душ, саме необхідне. А також надавалася матеріальна допомога, це якийсь одяг, діткам надавалися пюре і дитяче харчування для малесеньких, і памперси, і різні засоби гігієни для таких осіб. Ну, гаївська громада десь від 24 лютого, відколи почалася війна, ми почали жити по-інакшому, чесно говоря, десь організували штаби щодо допомоги багатьом людям. Перш за все, ми навчилися працювати з внутрішньопереміщеними, далі ми десь напрацьовували варіант допомоги Збройним силам України, і завдяки нашим штабам нам вдається це дуже на позитиві. Волонтерська робота дійсно заключається в тому, що багато людей відкликнулися на допомогу для наших потребуючих громадян України, і в процесі воно десь получилося, що ми і закупляємо і автомобілі, і робимо тушонки, і печемо десь різні тортики. Процеси, воно десь з брендом Великоївської громади повертається з позитивом для нас. І коли ми бачимо в Фейсбуці відгуки тих людей, що їм десь дуже сподобалося, вони передають вітання із передової, і в тому числі люди, які знаходяться тут внутрішньо переміщені, то десь думаємо, що в нас правильно налагоджена робота.